Зрозуміло. Цю різ друку.
горщики собі куплю, а їх на все треба, і на молоко, і на сметану, а ще сиру так багато, так багато. А та разом ми побачимо знайомих, може хлопці з другого кутка. Та біжимо вже, не боїмося, а я ось цибулю на суп продавати, так багатий є в нас. І така вся, як кулаки, велика, чистенька, суха. Так скажеш, як мед, тільки не роздриш, так ось сльози поллються на той мед, а то вже придумала. А я скажу, що солодка на цибуля, бо це такі сорт люди вбили, ну нехай не така, як мед, ну все ж ні гірка, ти чесник. Яке сукно? А в мене таке сукно, таке полотно. Продається те, що модно.
Егор. Саша, Бог. Артем, Егор. Артем, Егор. Чудово. Так сьогодні у нас свято, різних товарів багато. А що в тебе нового? Та мені отець їх грошей дала, та на ямок поснувала з книжками купити. Це добре. Добре, та не дуже, а я гроші закупити. Це погано. Погано, та не дуже, а я знайшов, та товар купив. Це добре. Добре, та не дуже, а я книжки купив. Це погано. Погано, та не дуже, я не плешки купив, а бублики. Все добре. Добре, та не дуже. А де ж вони? Та де ж вони? А я скіп, щоб не загубити. А удар? А удар ти що понесеш? Та ті в бублика. Ой, Гритю, Гритю, коли запорозумніший? Вас вкусно.
Що страв? То страв, господиня, картоплю готує. Картопля, я хліб. Вона всіх готує. Такого гуртку не було. Хоч колосило, що колося. Це чудо статися могло. Високо лип виходять очі. А в мене помідори, вони дуже чудові. До вашого столу хоч зараз готові. Thank you.
громче. Скрізь називала на місто. Молодець. Ось папа побував у Одесі на лаву. Зміє, що ще бувало. Ось я все розпобував. Придивіться, все на голову. Стало їм кольову. Такого гуртку не було, хоч колосилося колося, це чудо статися могло. Усе коли приходить осінь. Місто осінь проходить, усе на круг породило, заїпіла і щілинку, і жучка. На хатинку. Краска красна і біла, розкрасила сада. Пизді алої каліни розбросала на кустах. Кльон оранжевий стоїть і как будто говорить. Посмотрите же вокруг, все преобразилось вдруг. А в кусте очень глазки, и день по сторонам. Яркий, добрый за день. А ось тут у ці куточку висувані є шорочки, спітничі дарі.
садик в час и веночком кожан рад. Час завершается праздник.